Зараз поговоримо з нашим гостем. До ефіру доєднується онлайн Ігор Петренко, політичний експерт. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, наш випуск ми почали з сюжету про чергову заяву Папи Римського. Останніми днями оці кілька гучних заяв щодо України, які зробив Папа Римський, це дипломатичні проколи чи свідома позиція нейтралітету щодо Росії, навіть десь симпатизування, напевно, коли прирівнюють до наших жертв таких дуже одіозних пропагандистів? Скоріше за все, це такий свідомий підхід папського престолу, який обрав його щодо відповідно війни в Україні, в тому, що ну, типу, всі там сторони рівні, всі жертви і так далі. Безумовно, це викликає великий подив в Україні, зокрема, зважаючи на все ж таки такі доволі теплі дружні стосунки, які в нас є з папським престолом. Зокрема, можемо згадати і візити президента Зеленського до Ватикану. Ну але знову ж таки, так само не треба забувати, що вочевидь. Є і може бути і інші зв'язки Ватикану, відповідно, з Росією і так само відповідно Італії. Ну, знаєте, капітал він завжди є і буде, і так само може впливати на певні моменти. Тут найважливіше є це наша реакція. У нас вона доволі швидка, доволі відповідно чітка. Ми нічого не залишаємо поза увагою. І наше міністерство закордонних відповідно справ, і коли це потрібно, і президент сам комунікуємо відповідні речі і висловлюємо свої розчарування. Подібними заявами, тому що прирівнювати, наприклад, Дугіну до жертв ті, які в Україні, тим паче, що Україна не причепна до цієї ситуації абсолютно, це нам не вигідно і не потрібно взагалі. Це не наші методи, які ми будемо діяти. Тому це показує так само те, що от папський престол і деякі інші, скажімо, суб'єкти міжнародної політики, вони не хочуть глибоко занурюватися і розбиратися в проблематиці, ну, а йдуть, знаєте, за такими якимись загальними війнями і вже вибудовують якісь, роблять свої там висновки, відповідні заяви. Тоді перейдемо до дипломатичних питань. Європейські країни обговорюють і багато дискутують на тему заборони віз для росіян. Так, голова німецької дипломатії Анна-Лена Бербок заявила, що Німеччина готова обговорювати обмеження віз для росіян, але не хоче їх назавжди списувати. Схожої позиції притримується і Франція. От чому для України так важлива одностайність країн ЄС у цьому питанні? Ну, одностайність важлива, тому що Європейський Союз він має свою особливість ухвалення рішення. Це має бути консенсусне рішення. Тому звичайно, що тут важливо, щоб всіх було ну таке спільне бачення і розуміння. Хоча ми вже зараз бачимо відмінності в розумінні ситуації, в тих діях, до яких готові вдатися країни Східної Європи, Центральної, ну передусім там країни Балтії, відповідно, Польща, та ж сама Чехія, наприклад, і Румунія, які з перших днів повномасштабної агресії проти України. Вже починали вводити певні обмеження для росіян і ну, для їх обтяження. В той же час Західна Європа, Німеччина, Франція, Італія, ну, в них трошки інший, більш такий лайтовий підхід. Але в будь-якому разі ми повинні усвідомлювати, що процес іде. Тому що з такими пропозиціями і заявами і президент Зеленський, відповідно, звертався ще на початках повномасштабного вторгнення. Потім у нас є група Миколи Єрмака, яка постійно надає подібні рекомендації і пояснює, да, що ну, якщо понад 70% росіян вони підтримують дії Путіна відповідно в Україні, значить вони повинні нести колективну відповідальність. І вони мають відчувати свою ізоляцію, так і свою небажаність своєї присутності в цивілізованому світі до тих пір, поки вони не зроблять відповідні висновки. Тому цей процес буде непростий однозначно. Ну він і так вже у нас довгий період тягнеться, але зрушення будуть і обтяження будуть. Можливо, не буде повномасштабна така заборона видачі там шенгенських віз, але значні обмеження вони будуть введені. Я в цьому переконаний. Ви думаєте, і у Франції, і у Німеччині? Франція і Німеччина. Ну, дивіться, от давайте згадаємо Кримську платформу і заяви Шольца і відповідно Макрона на ній. Вони були, ну прям знаєте, такі от бойові зайчики. Знаєте, от все треба відстояти, значить, Крим, не треба йти на поступки і так далі. Згадайте, що перед приїздом, коли приїздав Йоханнесес, Макрон, Драгі і відповідно Шольц, очікували, що вони приїдуть, будуть там за мир просити і так далі. Поїхали в Бородянку, чи в Ірпінь, чи Бучу, точно не пам'ятаю, подивилися, і довелося їм перебудовувати.
змінювати свій відповідний підхід і робити трошки інші заяви. Тому цей процес він іде, і в тому числі і країни Західної Європи вони все ж таки будуть рухатися до того, щоб набагато жорсткіше ставитися відповідно до росіян, в тому числі в питанні візових обмежень для них. Проміжний варіант. От Чехія запропонує ЄС альтернативу повній забороні видавати візи громадянам РФ. Вони пропонують видавати короткострокові візи для росіян та білорусів. Про це пише Bloomberg. Чи матиме це дієвий ефект? І щодо ідеї про збільшення ціни та бюрократичних перевірок для видачі візи, як це може бути застосовано і діяти? Це проміжний крок. Тобто ми можемо все ж таки з цього там буде почати, але ну це не буде мати того ефекту, який би був від повної відповідно заборони. Тому що от країни Східної Європи і те ж саме здається Фінляндія, да, вони робили заяву, що ну все ж таки тут треба більш жорсткіше обмежувати. Чому? Тому що під виглядом туристів туди можуть заїжджати і представники там ФСБ, і все таки інші, і проводити ті дії, які вони робили в Лондоні, так і так далі. Тобто тут є доволі серйозна відповідно для них так само небезпека. Але повного такого ефекту від здорожчання ні. Ну тому що не так то багато росіян в принципі їдуть за кордон і користуються можливістю отримання там шенгенських віз. Але все ж таки це ті росіяни, які наближені до тих суб'єктів, які відповідно ухвалюють рішення. Вони більш заможні, так? Тому в принципі там дорожче заплатити можуть бути. А чи більше бюрократія? Ну тим в принципі складніше. Це теж обтяження, і це теж в принципі добре. Але ми маємо все одно стояти на своєму, в тому, що до тих пір, поки не відбудуться кардинальні тектонічні зміни в Російській Федерації і в її політиці, зокрема щодо України, вони мають бути в ізоляції. Це однозначно, це має стосуватися не лише верхівки правлячої, там Путіна, Шойгу і всіх інших суб'єктів, ось, але і всіх тих росіян, які підтримують дії своєї влади. От ми говоримо з вами про ефект, не лише з вами, з іншими експертами. І ізоляція. Давайте пофантазуємо. От повна ізоляція Росії. Її ніде, її громадян не приймають в цивілізованому світі. А який це ефект? У що він виллється? Це будь-якому виліться у внутрішні певні протистояння, внутрішні відповідні кризи і так далі. Ми повинні розуміти, що зміни всередині Російської Федерації, наречі, вони можуть відбуватися за рахунок широких мас, якихось там виступів. Скоріше, мова може йти про якісь дворцові перевороти. А для цього, щоб їх спровокувати, це означає, що умовні бояри, да, давайте їх так назвемо, з історичної відповідної аналогії, вони мають відчути кризу і значне погіршення свого відповідного становища. Ми чудово розуміємо, що, скажімо, ресурси у Росії, звичайно, що вони є, але вони все одно будуть закінчуватися. Якщо вони зараз вже починають потрошити фонд національного благополуччя, добробуту, то це вже доволі критичні відповідні дзвіночки. Вони не можуть всіх покривати і всім покривати, компенсувати да, ті втрати, які вони будуть внести. А це буде створювати певне збурення і буде, знаєте, десь там спровокувати по думки про те, що ну треба ситуацію змінювати і, можливо, треба змінювати підхід до зовнішнього світу і підхід до визначення тих, хто має відповідно правити, і яким чином це має відбуватися. Плюс це буде провокувати ще більше диспропорцій в регіональному аспекті. Ну давайте не забувати, що дійсно там Пітер, Москва – це одна справа, а всі інші, наприклад, там республіки, ну там ще складніше відповідно може бути ситуація. А нам було б чудово, якби національні визвольні рухи в Російській Федерації ще почалися, да? Тому що ну, для нас дефрагментація Російської Федерації – це важливе завдання, це питання відповідно нашої безпеки. Тому ізоляція, вона буде призводити, знаєте, до канібалізму, от скажімо так, Російської Федерації. І, по-моєму, для нас це буде чудовий варіант і чудовий, знаєте, таке хитання всередині Російської Федерації. Будемо сподіватися, що все ж таки Європа продемонструє єдність саме в цій підтримці. Я вам дякую. Ми допоможемо всім, так. Я вам дякую за розмову, гарного вам дня. Це був Ігор Петренко, політичний експерт.